Штурмовий взвод противника знищений за 2 хвилини. Тук-цук. І воно все розлітається. Буквально в метрі від нього ви розвернулись і знову його підняли. Але ж бувають ті, які собі включають рембо і починають по тобі стріляти. Майже 5 лямів баксів коштує. Ким ви працювали? Одним з директорів локації креативного кварталу. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова з одним з найкращих і найрезультативніших операторів ударних дронів 47-ї механізованої бригади. Вітаю вас, друже. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Олександр, я оператор безпілотних ударних авіаційних комплексів. Ну, загалом, дрони камікадзе FPV. Розкажіть, будь ласка, про цей просто неймовірний випадок. Штурмовий взвод противника знищений за 2 хвилини на одному БТРі. Я побачив цю вашу роботу і одразу захотілося побачити з тими людьми, хто працював. Звичайно, там екіпаж Бредлі, БМП Бредлі в першу чергу. Да, вони зупинив противника і розібрав більшу частину піхоти. Але я був вражений, що одразу 2 FPV-дрона. Як тільки зупинились ці БТР, піхота розсипалась, 2 FPV-дрона один за одним вразили противника. Розкажіть, будь ласка, про цей бойовий день, що ви бачили, як виконували завдання? Як тільки ви отримали команду, що ось там от їде штурм м'ясний оцей, от вони не доходить до них, скільки б вони не пхалися, одно будуть розібрані. І оце вони виїхали, Бредля їх зупинила по факту, почала по ним відпрацьовувати. І я б сказав, вони основну частину своєї роботи зробили, більшу частину піхоти і поклали там. А наша вже задача, я вже летів з кумулятивом, не дати, в принципі, потім жити цьому БТРу, щоб він не завівся, не уїхав нікуди вже і таке. І суміжники відпрацювали теж по піхоті, яка вляглась там десь. От. А моя задача була від командування знищити сам БТР. От. Тобто, виходить, у них ж, наскільки я знаю, ззаду ці топливні баки. Ну, і залетів, воно бахнуло, а там ще якраз лежали 2 кацапів і одного точно там покосило осколками, ну і БТР вже загорівся. Вражає, друже, вражає. Який у вас, як у оператора, конкретно бойовий рахунок? Як ви рахуєте? Ну, от то, що я просто не рахую там кожного цього, я рахую собі те, що запам'ятав, там, умовно, плюс-мінус, то я там нарахував, що от 200-ми це точно більше 50, хоча всі побратими кажуть, що набагато більше. Відповідно, 300-ми множимо мінімум на 2. От, по техніці трохи менше, просто так попадається, що її або нема, або якось так. Яку техніку ви знищили? Саме знищив один танк, але він вже був розутий, він стояв. Але це теж треба розуміти, що їх треба знищувати, тому що вони по темному, по сідяку намагаються евакуювати. Ну а оцей Т-90 прорив, якому в лоб влетіли, це ж ваша робота? Так. Да. Ну, там було перший раз він, ну, коли виїжджав, ми теж швидко відреагували, і у нього на башті стояв реп. Тому що коли я його облетів, завжди, ну, танк в лоба нема сенсу атакувати. От, то ми думали зразу в моторний відсік. Але як тільки я опустився, мене реп затушив, все, я впав. Але ми знали, що він в цей день, ну, ще раз вийде, тому що він себе відчував безкарно, відповідно, що його нічого не достає, йому хорошо. І коли він вже другий раз виїжджав на бойову, на свою вогневу точку, я по азимуту залетів в лоба, намагався там в башту зверху, але вийшло так, що трохи під башту залетів. І, відповідно, вони просто злякались і повтікали з того танку, бо думали, що зараз там якась детонація буде. От. Ну і це нам спростило роботу, ми потім вже вилітували і добивали танк, тому що якраз після цього ураження, не пам'ятаю, ну там умовно там півгодини пройшло, і ми вже, нам командування передало по перехватам, що вони вже збираються по темному його забирати. Ну тому що Т-90 прорив, да. Там
майже 5 лямів баксів коштує. Так, експортна вартість майже понад 4, майже 5 мільйонів доларів, да. Експортна вартість. І тут такий, а його тут іграшка за 500 баксів зупинила по факту. От, то відповідно вони його хотіли забрати назад. Да. Ну. Але ви собі це не порахували, я так розумію, в знищенні чомусь так, скромність. Розкажіть, будь ласка, про інтенсивність бойових дій. Зараз ви тримаєте напрямок наступу противника на село Бердичі. Практично, так розумію, щоденно працюєте. Да. Скільки у вас витрата дронів в середньому так на день? Взагалі по-різному. Ну, наприклад, якщо взяти там останні зміни, то прям рекорди ставили і там більше 25 дронів в день, що вважається, ну, багато дуже. От. І були моменти, коли ми думали, що і це причому більшість... Ви один 25 дронів запускаєте в день. Це, друзі, щодо потреби на напрямку наступу, да, для того, щоб ось так зупиняються російські штурми. Да? 25 дронів на один розрахунок на день. Для того, щоб нищити ворога не автоматом, піддаваючи ризику нашу піхоту, а щоб нищити ворога, не доходячи до наших позицій, ще далеко, на рубежі розгортання. От такі потреби в дронах у досвідчених операторів. Тому і треба підтримка постійна, і, на жаль, держава не може забезпечити, тому без волонтерської підтримки це не можна витягнути. Так, да, бо було б набагато ефективніше, коли ти знаєш, що у тебе, коли ти не переживаєш за ресурс дронів. Тому що бувають такі моменти, коли ти думаєш, ну, по одному, ну, не варто, воно не варто того, що по одному кацапу там відпрацювати. Але потім, коли ти дивишся, наприклад, у нас були такі моменти, я не пам'ятаю, коли це було, що там вони наших полонених, хто десь там розстріляли, забрали, розстріляли. І після того нам головний сержант сказав, типу, блядь, навіть по одному п'ятеро відпрацьовуємо. Типу, ну, після такого скотської такої ставлення, ти такий думаєш, ну, немає їм пощади, немає їм пробачення, нічого. От. Але і буває таке, у нас був момент от, теж на днях, коли ми в тандемі з РТО відпрацювали. Вони там просто два таких от карандашика, як вони себе називають, одноразки. Два солдати противника. В перехваті ви почули, як вони себе називають одноразки. От. І просто зайшли в хату, в якийсь, типу, такий етат. І ми такі думаємо, ну, зараз відпрацюємо. А нам, здається, було якесь повідомлення, типу, просили допомогти, піхота каже, що на них там більше 20 наступають. А ми там розвідку проводимо, та де? Ну, нікого немає. І двоє заходять в будинок, ми туди залітаємо фугасним снарядом, воно все пту, хата загоряється, і звідти просто 20 плюс вибігає отак от. І ми такі, а, он веде, і ми в тандемі там, я залетів, там було теж один кадр, куди в іншу хату перебігли десь чоловік 5, я щось там в вікно залітаю, пту, взрив, клас, все це, і там проходить секунд 10, і снаряд точно в хату, пту. Ми там артою в тандемі всіх розмотали, і, коротше, вони так і не дійшли до наших позицій. Вже потім тікали назад. Це було красиво. У вас багато влучань поодиночних, взагалі, солдатах. Оцей, який намагається втікти від цих БТРів. Да, це такий показовий випадок. Видно, що ви, ну, таке, там, вражаючий рівень. Я бачу, що дрон підлітає до самого солдата противника, і потім, буквально в метрі від нього, ви розвернулись і знову його підняли. Що сталося? Розкажіть, чому ну, такий, рідко бачиш такий складний маневр? Тут виходить, що я на нього, ну я зрозумів, що в кінці, коли я на нього вже заходив на ураження, я зрозумів, що в ньому все-таки жилка, що він ще жити хоче, залишилась. І не знаю, у мене якось в голові калькулятор так швидко спрацював, що те, як він уворачувався, і я собі щось якось так розрахував, що осколки підуть не туди, куди мені треба, і його не сильно може і зачепити. І я, виходить, вже різко так вирахував себе в голові, що такий, опа, тут я не буду зараз заходити. І буквально над землею там в сантиметрі вже дав газу і піднявся більше, і вже там під ноги йому залетів другий раз. Якраз і виходить,
спрацювало, він все, більше не встав. Полежав, покрутився, але потім до розвідку зробили, він там як ліг, так і вже і лежить. Але ж бувають ті, які собі включають рембо і починають по тобі стріляти. Там один такий був нещодавно при штурмі, теж в цих днях, такий кабасик був хороший. То я до нього підлетів, і він по мені зразу вже почав стріляти. І там я зразу маневреність, так обльот, шух-шух-шух, щоб не влучив мене, щоб не підбив тоді, коли не треба. Швидко зрозумів, на що дрон здатний, я вже знав. І плюс верхов, скільки в мене батареї, і особливо, що це було, коли це недалеко, то я вже розумів, що я вже біля цілі, то я можу батарею витрачати, скільки мені завгодно. Головне, щоб зараз влучить, все. Влучив у нього? Так, да? Та він згорів там. Я йому так влучив, що це от боєкомплект наш, він його підпалив, він там так і згорів. Ні, скільки вам років? Наразі 28. 28 років. А ким ви працювали до вторгнення повномасштабного? До цього в компанії працював, був одним з директорів локації креативного кварталу. Це офісний простір, де здається в суборенду коворкінг-центр. Так, да, я знаю, звичайно. Да. От, креативний квартал, да. Відомий проєкт, да. Да, і там от я був одним з директорів, ну, остання посада. Ну, на початку, коли це от всі ринулись, і тобі вже в воєнкоматі кажуть до побачення, і ти такий, та в смислі. Ну, я не сидів без діла, я вирішив, що все одно мій час настане. То я ходив на різні курси, там в Український легіон там навчався, поводження зі зброєю, там якісь основи вивчав. В якийсь момент я такий, думаю, пора. Мені якраз там типу повісточка, я думаю, все, знаєш, сигнал, все, я взяв, пішов. Як ви для себе обрали спеціальність оператор дрона? Чесно, да мені просто цікаво було це все. Особливо на одному з курсів нам якось дали, типу, покерувати Мавіком. Типу, мені сподобалось, да і в принципі це якраз був, мабуть, той момент, коли от можна усвідомити, що коли там в дитинстві кажуть, мама, там, що типу, не грайте в комп'ютерні ігри, то літачки, джойстики, а в мене якраз підставка була. Все. А тут воно знадобилось. Воно як-ніяк, але трошки довпливає на якихось там моментах, типу швидкість навчання. І мені це сподобалось, особливо я там теж бував, любив типу, на літачках літати собі на підставки. Я спробував, наче виходить хорошо. Так, те слово. Ну, тепер я думаю, мама згадує, як ви грали в комп'ютерні ігри і розуміє, що це було насправді потрібний курс молодого бійця, почався ще тоді з приставки. Так, є таке. Вона і не так багато знає, мамі там не поскидаєш таких от трупів, що ти там наклепав. Але в принципі, да, звичайно, пишається. Хвилюється, звичайно, що... Як маму звати? Марія. Мама Марія, велика повага вам за виховання. Реально справжній воїн, який користується великою повагою в колективі. Ну, а результати бойової роботи бачать дуже багато людей. Дякую вам. Дякую дуже вам. Приємно. Друзі, будемо і далі дивитись, слідкувати за такою бойовою творчістю і результатами ураження з роти ударних безпілотників 47-ї бригади. От такі героїчні і креативні люди тут воюють. Дякую вам, друже. Дякую вам. Героям слава.